У Кремлі повідомили, готують відеочат між Володимиром Путіним, Ангелою Меркель і Еммануелем Макроном. Дмитро Пісков пояснив, що конференцію планують без участі президента України Володимира Зеленського, мовляв, перемовини в рамках перемовини в рамках нормандської четвірки. Незважаючи на це, підтвердив, що лідери країн обговорять і тему Донбасу. Олег Валерійович, по пунктам загострення на сході, четверо загиблих. Чого чекати? Перше запитання, і головне, яке хвилює українців, чи не чекати глобального загострення військових дій на сході, чи не чекати, хтось говорить про повномасштабну війну, лякає людей, хтось говорить про те, що зрив перемовин, а хтось говорить, що це тимчасово. Тож чого чекати? Чекати від Росії можна всього чого завгодно. Хто чекав в 2014 році, що вони захоплять Крим і Донбас? Але ж вони це зробили. Тому треба бути завжди ми готовими. Армія повинна тримати порох сухим. На превеликий жаль, минулого 20-го бюджетного року оборонне замовлення зірвано. Половина державних закупівель не проведено. Чи тендери не відбулися, чи вони оскаржені. Тобто не придбано ні майно, ні оборонне спорядження, ні відповідне військове озброєння тощо. Я вважаю, що це взагалі диверсія і зло. І це має бути одним із тем засідання, в тому числі і РНБО. Вони кожен тиждень проводять ці РНБО, вже перетворюються на цирк якийсь. То ліцензії забирають, то ще що-небудь забирають. А прямими функціями, якими має займатися РНБО, питаннями оборони безпеки, вони не займаються. Зрив державних закупівель, недостатнє фінансування і забезпечення армії. Хіба це не тема для Ради національної безпеки і оборони? Щоб з'ясувати причини цього, покарати винних і усунути ті причини, які привели до зриву оборонного замовлення. Щоб аналогічна історія не повторилась у бюджетному нинішньому 2021 році. В умовах відбиття російської агресії, недофінансування армії, недооснащення армії, недозабезпечення соціальним, в тому числі захистом сімей військовослужбовців. Це злочин проти національної безпеки і оборони країни. Тому, коли розказують загострення на Донбасі, це загострення кожен день і, можливо, навіть ще більше може бути. Крім того, треба розуміти, дивіться глобальніше, ситуація в Криму. Подивіться повідомлення про відсутність води в Криму. Росія просто так це не залишить. Треба також абсолютно будувати всі свої плани і по лінії Міністерства оборони, і розвідки, і всіх інших інструментів на захист наших південних рубежів. Я не виключаю, що російський агресор, за прикладом Гітлера, який напав, передяглися німці у польську форму і напали на радіостанцію в Гляйвіці, і це стало приводом до нападу на Польщу. От вони можуть організувати якусь провокацію проти України на території Криму, звинуватити в цьому Україну і під цим приводом використати для того, щоб захопити частину нашої території і отримати доступ до Дніпровської води. Я абсолютно впевнений, що ці плани розглядаються і в Кремлі, і в Генштабі, і в Міністерстві оборони Російської Федерації. Я дуже сподіваюся, що українська влада так само це усвідомлює, розуміє і готова протидіяти у випадку активізації росіян на південному напрямку. Що стосується цієї розмови із лідерами нормандської формати в четвірки, крім президента Зеленського, яку ініціює Кремль. Це чиста провокація. Якщо німецький канцлер, французький президент на це поведуться, на розмову про Україну без України, вони стануть учасниками цієї провокації. Як наші партнери, вони повинні наполягати на тому, щоб участь у цій конференції брав представник України, президент України, і щоб ситуація на Донбасі обговорювала за участю представників України. Дивно виглядає і абсолютно неприпустимо, коли ситуацію на Донбасі, долю Донбасу, долю України обговорюють без України. Українська влада не повинна цього дозволяти, українські партнери не повинні вестися на цю провокацію. Путін прощупує, наскільки далеко йому можуть дозволити піти в ігноруванні прав України. Ні в Берліні, ні в Парижі, ні в Вашингтоні. Там, де декларують підтримку
України не повинні вестися на ці кремлівські провокації. Розмова без України про Україну не повинна бути.